Перевірити усі дитячо-юнацькі спортивні школи. Таке рішення прийняла постійна комісія Тернопільської облради з питань фізичної культури і спорту. Йдеться про 6 закладів, які перебувають на балансі обласної ради, каже голова цієї комісії Володимир Мисик. За його словами, позапланова перевірка пов'язана із загибелью 9-класниці на санній трасі в Кременці. Директор має зорганізувати в себе в закладі позапланову перевірку, перевірити самі договори оренди, якщо вони орендують в когось спортивне обладнання, спортивний інвентар, або перевірити якість самих споруд, якими вони користуються і які в них є на балансі. Для перевірки в директорів є місяць, каже Володимир Мисик. За його словами, проводитимуть її і в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі з зимових видів спорту, яка використовувала санну трасу. Директорка школи Світлана Крикунчук, допоки триває слідство, від коментарів на камеру відмовилася. В електронному листуванні з нашими кореспондентами розповіла, що внутрішнє розслідування щодо випадку загибелі учениці відбувалося згідно з пояснюючими записками тренерів. Володимир Мисик каже, перевірити мають і трампліни, якими користується школа. Ця спортивна школа мала не тільки тих, хто на санках катався, а й інших спортсменів має. І, відповідно, нам треба з'ясувати ситуацію щодо інших спортивних споруд, які використовуються цією спортивною школою. На запитання, чи братимуть представники облради участь у цій перевірці та чи залучатимуть незалежних експертів, Володимир Мисик відповідає так. Безпосередньо Тернопільська обласна рада не має спеціалістів, які можуть робити такі перевірки, бо виконавчий апарат він має працівників, які займаються поточною роботою для підготовки сесії обласної ради і засідання комісії. Тому ми залучаємо до цієї роботи самих керівників, а також ті служби, які повинні перебувати під час проведення спортивних змагань, щоб вони також надали нам інформацію щодо дотримання якісних показників використання спортивних споруд. Нагадаємо, 24 травня на Кременецькій санній трасі смертельно травмувалася 9-класниця Діана Новосад. Коли дівчина спускалася з дерев'яної траси, відламалася дошка. Про це повідомили в обласному управлінні Нацполіції. Поліцейські відкрили кримінальне провадження за порушення правил безпечної експлуатації споруд, що спричинило загибель людей. Санна траса в Кременці єдина в Україні. Там тренувалися санкарі-початківці. Про те, що вона потребує ремонту, працівники комплексу говорили ще в 2021 році. Тоді в коментарі Суспільному директор фізкультурного товариства «Колос» Анатолій Малищик сказав, що її не ремонтували близько 20 років. Впродовж цього часу працівники комплексу власними силами латали проблемні ділянки. Також він сказав, через те, що санна траса не є комунальною власністю, гроші з держбюджету на неї не виділяли. За коментарем ми звернулися до Віктора Мацикура. Чоловік був начальником обласного управління фізичної культури та спорту у 2014-2019 роках. Він розповів, що фізкультурному товариству «Колос», на балансі якого перебуває санна траса, пропонували передати її в державну власність. Чи маємо ми всі, як громада, чи як влада, якісь інструменти для того, щоб ту трасу підтримувати в якомусь хоча б функціональному стані? На жаль, ні. Тому що ця траса приватна, і це єдиний спортивний об'єкт в Тернопільській області, який залишився у власності громадської організації, а отже у приватній власності. Тому там немає змоги закладати кошти і її капітально відремонтувати. Як це робилося раніше, 20 років назад, 15, 10, а виділялося якихось 50 чи 100 тисяч гривень як фінансова допомога цій організації. Вони купували якісь дошки і спільними зусиллями разом з тренерами, з працівниками, технічними працівниками цієї траси, вони намагалися її відлатати. Але як діяти далі, тут потрібно визначатися. Якщо батькам, дітям, тренерам, владі підходить та ступінь, височенна, на мою думку, ступінь ризику, яка на цій аварійній трасі є, значить тоді продовжувати робити все те саме, латати цю трасу, додавати якісь кошти «Колосу», і хай «Колос» своє діряву трасу ремонтує далі. Можна зробити по-іншому. Цю трасу «Колос» може передати в державу, і коли в нас будуть кошти для фонду регіонального розвитку, скажімо, все-таки збудувати, не знаю, повноцінну трасу за декілька мільйонів доларів чи євро і експлуатувати цю трасу. Є інший шлях, на мою думку, він самий правильний. Це збудувати адекватні невеличкі естакади для того, щоб діти могли тренуватися як у Львові, так і у Тернополі. І спортсмени, кращі спортсмени, ті, які показують тут найкращий результат в тих контрольних тренуваннях і так далі, вони повинні їхати просто, наприклад, у Литву, у Сігулду, там, де є санна траса, і за відносно розумні гроші еліта українських саночників повинна тренуватися там, там повинні відбуватися чемпіонати України,